Неподалік з баража на Тернопільщині у селі Залужжя є Спасо-Преображенська церква 1600 року. Гору, на якій стоїть храм, називають Чернечою. На неї веде хресна дорога. На кожній стаці відображене страстя нашого Спасителя, а з зворотньої сторони розміщені ікони чудотворної Божої Матері, які вшановуються на Україні. Завершує хресну дорогу кам'яна споруда. Це зменшена копія монастиря, який був тут раніше. Це копія монастирської церкви, такої, якою вона була колись в давні часи. І на завершення хресної дороги в ній розміщено плащаницю нашого Спасителя. Монастир був обнесений мурами, також довкола були будівлі. І буквою «Г» з північного і західного боку був корпус скелі монастиря. 1480 року будови, але, на жаль, в 1786 році, коли монастир був проданий за аукціона, повністю був розібраний, залишилась лише тільки церква. За переказами, розповідає священик, історія цього місця сягає часів Київської Русі. За такою народною легендою, коли Батий розгромив Київ, один з монахів перебрався сюди і заснував тут в 1240 році невеличкий скит, який згодом переріс дерев'яний монастир. Але коли в 1474 році татари напали на Збараж, знищили Старозбразький замок і загинув також і дерев'яний монастирок. Монастир декілька разів руйнували під час нападів татари, та монахи відбудовували його знову. У 1480 році князь Василій Збараський споруджує для ченців кам'яну обитель. Залишки фундаменту – це те, що збереглося від монастиря до наших днів. Але храм вистояв. Зараз це парафіяльна церква Преображення Господнього, яка належить Православній Церкві України. Храм будувався в кінці 16 століття і був освячений на Спаса в 1600 році на місці старожитного монастиря, як оповідається таблиця над входом дверей. Будівничим його був Янош Збараський, але безпосередньо будовою займався Григорій Новицький, староста Збаража. Храм будували не тільки для молитви, а й для оборони, розповідає Михайло Найко. Для цього у стінах розмістили бійниці – отвори для гармат. Товщина стін сягає 2 метрів. Ці бійниці були замуровані і довгий час про них навіть і нічого не знали. Але в часі реставраційних робіт, коли оббили стару штукатурку, бійниці відкрилися і вже побачили, що церква була такого оборонного стилю. Стіни, особливо вежі, дзвіниці, будовані таким чином, що верхня частина начебто западає до середини, очевидно для того, щоб коли гармати стріляють, щоб не було такої віддачі. На стіні храму є сонячний годинник, який показує час у зворотньому напрямку. Важко сказати, хто був основоположником цього годинника, можливо, ще із монастирських часів, для того, щоб орієнтуватися в час богослужінь, монахи встановили цей годинник. Розбудовники храму Янош Збараський та Григорій Новицький поховані у ньому. А перед битвою тут, імовірно, зупинявся гетьман Богдан Хмельницький, розповідає священник. За переданням, в часі, коли Богдан Хмельницький переніс свою ставку в часі облоги Збаража до Старого замку, то тут козаки приходили на богослужіння, і перед тим, як йти на зборів, на битву, на зустріч з польським королем Казимиром, Богдан Хмельницький відбув тут обідню з козаками, отримавши благословення, зборів і була здобута перемога. Є свідчення, що тут побували українські гетьмани – Іван Мазепа та Пилип Орлик. За свідченням краєзнавця-історика Анатолія Малевича, в 1707 році начебто Іван Мазепа і Пилип Орлик, які їхали на зустріч з польським королем Августом, перебували в Збаражі і в часі цього побуту вони відвідали Спасівський монастир. У храмі збереглася частина давнього іконостасу, а також вівтар святого Онуфрія 18 століття. В пам'ять про давній скит, монастирок на честь преподобного Онуфрія, віряни встановили такий от кіот, який зроблений з липового дерева.
оскільки преподобний Онуфрій жив в печері, подвиг свій чинив в Єгипті, то і цей кіот відображає якраз стиль життя святого преподобного Онуфрія. Під монастирем були підземні ходи, які вели до старої фортеці. Зараз вони засипані землею, каже отець Михайло. А ще, розповідає священник, на цьому місці відбувалося віче, на якому оголосили про скасування панщини на теренах краю у 1848 році. Він показує кам'яний хрест, встановлений на честь цієї події. Саме тут, на Чернечій горі, був зачитаний універсал цісаря про скасування панщини. І, як повідає, що селяни кидали шапки і кричали «Віват, імператор!». У 60-х роках минулого століття церкву закрила радянська влада. Храм наприкінці 80-х відновила громада села Залужжя. Святиня є пам'яткою архітектури і належить до заповідника замки Тернопілля. Зараз купол храму потребує ремонту, каже священник. Проте жодних робіт тут поки проводити не можуть. Війна стала на перешкоді, а другою причиною ще стало й те, що зараз за постановою Кабінету міністрів церква не може передаватися безоплатне користування громаді, оскільки це є пам'ятка архітектури, і за неї потрібно платити буде оренду. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.